Витяг про місце проживання тепер можна отримати за кілька кліків на сайті «Дія». Найближчим часом ця послуга стане доступною і у мобільному застосунку. Щоб оформити витяг, необхідно авторизуватись, обрати послугу «Витяг з реєстру територіальної громади» і натиснути «Отримати». Електронний витяг про місце проживання можна завантажити на порталі, зберегти у форматі PDF на телефон чи будь-який інший зручний носій і завжди мати під рукою. Кожний електронний витяг має QR-код, що дає можливість за допомогою камери смартфона будь-якої миті перевірити справжність документа. Нагадаю, від 1 грудня 2021 року власники ID-карток та паперових паспортів змушені були відвідувати органи реєстрації, щоб отримати витяг із реєстру, що підтверджують місце проживання. Ця довідка – одна з найпопулярніших серед українців, адже потрібна в багатьох випадках, наприклад, щоб стати на військовий облік для оформлення шлюбу чи дитини до школи.